Центральна міська бібліотека імені Марка Кропивницького – один із закладів, у яких миколаївці можуть оформити картки для отримання продовольчої допомоги у вигляді буханця хліба та консерви на одну особу раз на 3 дні. Пенсіонерка Олена розповідає, що напередодні у черзі були конфлікти, поки не організували запис по номерах, щоб тим, хто не встиг оформитися в один день, не доводилося потім знов ставати у хвіст черги. Это мы сейчас навели порядок. Вот мы, вот Марина, я, вот тут распределяем людей. А вчера здесь вот такой вот кагал был, непонятно что. Вызвали милицию, пост здесь стоял, пока милиционер не стал и не сказал, так, всем сойти со ступенек. Те, кто записывается первый раз, значит сюда, те, кто с номерами не получил еще, сюда. Вот, ну, кто не успел пройти, тогда только чуть-чуть стало. А сегодня уже, видите, более... Сегодня это уже шикарно. Мы уже красиво стоим, культурно. Катерина втратила роботу і заробіток одразу після повномасштабної російської агресії. Вот последнюю зарплату получила и все. От того моменту з 25 числа уже сижу без роботи. Все. И денег ни копейки нет. И приходится ехать в другой город за Одеську область. Там устраиваться на роботу. Потому что тут роботи нет. Да. Пенсіонерка Валентина говорить, що вирішила оформити допомогу про всяк випадок. В принципе, пенсия есть, и покупаем, а если мало, на всякий случай, вдруг попозже она понадобится. Олена прийшла оформити і отримати допомогу, бо її родина, вона, донька і чоловік, залишилися без джерел фінансування. Я не можу вийти на роботу, тому що після декретного в мене дитина, вона 2 дні ходить в сад, 3 неділі боліє. Я не можу. У мене робота муж, батько дитини. Так вийшло, що ця війна натрапилася, і в мене, виходить, його уволили з роботи. І він залишився без роботи. Да, він отримав допомогу, 6500, так як говорили, але ті 6500, ви знаєте, не поможуть. Оформлюють і видають містянам картки на отримання гуманітарної допомоги працівники бібліотеки. Це наші співробітники, які пройшли навчання спочатку цієї роботи. Вони, ми один одному допомагаємо. І щоб це було легше і швидше всіх прийняти, запускаємо по 5 чоловік, оформлюємо карточки, випускаємо і інші. У нас все добре, люди довольні. Бібліотекар Ігор говорить, що для цієї роботи його з колегами навчали у міському будинку вчителя. Як працювати з формами, як заповнювати, які документи необхідні від громадян. Будь-яка людина від 14 років може прийти, предоставити паспорт та код свій та отримати картку. Це лист А4, там прізвище, ім'я по батькові, код, дата видачі та дата кінця срока видачі. Та форма, в якій на пунктах видачі хліба заповнюється дата, коли чоловік прийшов та отримав хліб. Раз на 3 дні. Ігор каже, щодня оформлюють до 500 людей. Кожен має прийти особисто. Виняток роблять для близьких і родичів за наявності необхідних документів. Якщо це одна родина, є документи, оригінал паспорту та коду, і по якійсь причині людина не може прийти, то в цьому випадку ми можемо видати. І отримати допомогу член родини зможе за паспортом та карткою родича. Якщо за станом здоров'я людина не може оформити та отримати допомогу особисто, це можуть зробити для неї не лише родичі, а й сусіди, знайомі, говорить директор Департаменту праці та соціального захисту населення Миколаївської міської ради Сергій Василенко. Він теж може попросити сусідів чи кого, щоб виписали на нього цю картку, і вони також за нього зможуть получати цей хліб. Я думаю, для таких людей ми будемо робити виключення, я маю на увазі, що хтось за них зможе отримати. Сергій Василенко говорить, що у Миколаєві на базі комунальних установ діє 21 пункт видачі безкоштовного продовольства. Їх кількість планують збільшити, як і обсяг допомоги. Починали з роздачі за програмою Організації Об'єднаних Націй 15 тисяч буханців хліба та консервів щодня. Не дуже багато для міста, але без обліку і карток громадянин міг отримати допомогу кілька разів у різних пунктах. Навіть після введення карток соцпрацівники фіксують такі випадки. Вже 2 дні ми видаємо картки і спеціально ж ввели електронну форму. І на сьогодні вже показало, що є ряд людей, які все-таки ухитрилися отримати картки в декількох містах.
Чому? Тому що трошки буває, зависає програма і записують вручну. Тому я теж хотів таким громадянам сказати, що всі ці, в зв'язку з тим, що все воно йде в електронний обіг, да, і у нас є така програма, всі ці люди будуть виявлені і їм не буде видаватися взагалі по карткам хліб, якщо вони будуть виявлені, що отримали декілька карток. Тобто у таких громадян картки вилучать. Оформити і отримувати допомогу можуть усі жителі Миколаєва та зареєстровані тут внутрішньопереміщені особи, які мають паспорт та ідентифікаційний код. Федір Бондар, Катерина Лисюк, Даніїл Сліж. Новини на Суспільному. Миколаїв.